неймовірно шкода, що далі з двох вокалісток піде лише одна. Тому що у Ринзі без перебільшень зустрічаються вокалістки світового рівня. Вона вже перемагала у престижному вокальному шоу на 1+1. Та на «Голосі країни» все інакше, складніше, чесніше. У бій у непередбачуваних умовах виходить Вікторія Коржинок. Давай, вперед! У неї безліч мрій. Спортивна фігура, талановита дитина. Та неодмінно перемога у «Голосі країни» і обов'язково з фольклорною піснею. Битва починається для Людмили Капітонової.